Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що чути постріли та вибухи поблизу Верховної Ради. Інформація перевіряється. Втім, військовий із позивним Щербак говорить наступне: депутати, ви дограєтеся, гранати летітимуть не у селищних радах, як це було в Закарпатті, де загинули та були поранені десятки людей, чи на Тернопільщині, де депутатів рятував вихідний. Ми особисто з фронту вам їх привеземо. Не вистачає сили заплющувати очі на те, що ви там творите. Мільйони доларів йдуть у ваші кишені та офшори. Наше терпіння лупається, пише військовий та публікує відео своїх побратимів та волонтерів. Далі в оригіналі. Верховній Раді ніяк не заспокоїться і беруться знову за мобілізацію. Окрім того, що вони продовжили військовий стан, вони зараз хочуть переглянути закон про мобілізацію. І саме цікаве, що там є. Вони хочуть внести зміну про те, що особи, які хочуть за рахунок навчання і здобуття другої чи третьої вищої освіти, відкосити від мобілізації, хочуть цей пункт прибрати. Також хочуть прибрати пункт там, де вказано, що якщо ти доглядаєш за особою з інвалідністю, правильно сказати, за особу, яка обмежена в своїх діях першої та другої групи, з них і ці списки також хочуть переглянути. Також переглянуть і дозволять призивати на військову службу осіб, які були засуджені за кримінальний злочин і відбувають покарання або ж з відтермінуванням відбуття покарання. І ще там є пункт, що вони хочуть просто розширити список призивників, тож можливо підпадуть всі. Так що якось так. Хочу напомнити кожному із вас, знаходящемуся під куполом Верховної Ради, о том, що в першу чергу ви є обслуживающий персонал українського народу, який зі своїх налогів платить вам зарплату более чем 200 тысяч, который со своих налогов содержит вас, который выбрал вас и дал вам не привилегию имени депутат, а ответственность имени депутат для того, чтобы вы, как наемные работники, сделали жизнь этого народа лучше. И сегодня, когда каждый день, каждую ночь ЗСУ своей жертвой рискует своим здоровьем, своим телом, своим духом, своим разумом, ради безопасности и свободы Украины и украинского народа, вы вообще не имеете права кого-то из нас лишать каких-то надбавок, льгот, премий или прав. И перед тем, как принимать какие-то решения, я предлагаю каждому из вас сжать свое очко в железный кулак, так, чтобы можно было кусать арматуру и колючую проволоку, и приехать на нулевую линию. Сварить кофе в блиндаже с парнями, в стаканчиках из пластиковых бутылок, на сухом спирту, тушенки похавать, посидеть под обстрелами, сходить в штурм, отбить штурм. Хотя бы на неделю приезжайте. Потом возвращайтесь под купол Верховной Рады, если доживете, конечно. И я посмотрю, как у вас рука дрогнет или нет. Лишать прав лучших сынов Украины. Именно прав. В принципе, ведь у ребят-то рука не дрогнет. До новых встреч. Берегите себя и своих близких. По гранатам, которые один из депутатов кинул в сельсовете Закарпатья, его фамилия Батрин. В чем суть? Сразу, кто этот человек? Это депутат сельского совета из Закарпатья, который воевал в 128-й бригаде. Кому надо, те знают, через что эта бригада прошла. Контужен, в общем, ветеран с немножко резким отношением к жизни. Он выступал категорически против того, чтобы признать работу головы сельрада удовлетворительной и против того, чтобы ему ежемесячно платили надбавку в 50% и 100% премию ежемесячную к окладу. Он сказал, что во время войны это недопустимо. Его никто не послушал. На него откровенно забили, просто его тупо не слушали. И все проголосовали. Он вышел, вернулся и кинул три гранаты в зал. Оправдывать я его не буду. Я не могу оправдывать швыряние гранат в людей. Но то, что его до этого довели, а тормозов после войны у человека немножко меньше становится, это факт. Посмотрим, разберется ли следствие. Кстати, многим депутатам стоит немножко подумать о том, что их действия не всегда находят поддержку у людей. А люди немножко нервные. Все очень просто. Выводов не будет. Выводы сделает следствие и суд.
Но я думаю, что у многих в душе немножко что-то шевельнулось, и ни в коем случае не оправдывая депутата Батрина, многие его поняли. Бійці пообіцяли, що влада дограється, і гранати будуть летіти у Раді, і буде вибухати не тільки у сільських радах, але і у Верховній. Телеграм-канали також зазначають, що на одну із родичок бійця 77-ї бригади чинять тиск за те, що вона говорить правду. Це просто сюр. Дивіться, слухайте, висновки робіть самі. Доброго дня. Доброго дня, дорогі українці. Прошу максимального репосту. Прошу побільше коментарів, щоб це звернення обов'язково дійшло до нашого президента Зеленського, до керівництва СБУ, до керівництва ВКР і до керівництва ДБР, а також до всіх органів і структур, які займаються такими питаннями. Минулого четверга ми знаходились на базі, де, ймовірно, утримувались наші військовослужбовці. Поневолені незаконно, які зі статусом зниклих безвісти, скажімо так, утримуються вже досить тривалий час в нелюдських умовах. Деяких з них перевозять між місцями. Так от, як тільки ми приїхали в четвер на місце, яке я повідомила ВКР, ну, щоб його перевірили, то одразу нашій Тетяні Євчук почав писати погрози один цікавий недоумок. Забирай свої дівчат, нахуй, дура. Це в четвер, одразу як ми приїхали. Ми ж не називали локацію, да? От він писав, забирай свої дівчат, нахуй, дура. Тобі кримінальної справи мало? Ну, звичайно ж, фейкова кримінальна справа. На Івчук не можна нічого інкримінувати. З Кривого Рогу. Я знаю, що ти знаєш, дурочка. Тоді не кажи, що я попереджав. Я не погрожую, я попереджаю. Справи будуть заведені на всіх. Всі зозулі, хто зараз під місцем, де ми перебували, будуть покарані. Гаразд, ти, дурочка, не розумієш, їм то життя навіщо губиш. До твоїх долбоєбін у авангарду їдуть гості. Останнє попередження. Це було написано саме в четвер, коли ми знаходились на певній локації, ми ж її знову ж таки не називали. От, і також мені було написано, ти хоч розумієш, куди ти вплуталася, або ти зараз вже припиняєш, або подальша розмова буде з СБУ. Хулі ти у авангарду стоїш, твар. Так от, питання в тому, що стояли ми не у авангарду, ну, скажімо так, людина сама спалилась. Далі. Вчора, буквально, пише цей дібіл Тетяні Івчук, що нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в СБУ посиділа, чи сподобалося їй? Дійсно, до нас приїжджали представники СБУ, і я їм дуже вдячна за допомогу, я їм дуже вдячна за те, що вони нам дуже сильно допомогли перевірити деяку інформацію. І от виявилося, що у нас в СБУ працюють справжні патріоти, які дійсно стоять на захисті нашої безпеки. І я цим хлопцям дуже вдячна. Поспілкувалися, допомогли. Хлопці просто, ну, ваш професіоналізм на найвищому рівні, ви знаєте, про кого я кажу. Так от, вчора пише цей дібіл, нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в СБУ посиділа, чи сподобалось їй? Я в СБУ не сиділа, придурок. Далі, заткни Карпову, сьогодні він пише, заткни Карпову, Щирську та Гринець. Ось тобі перше завдання від СБУ. У цього дібіла номер, який ми пробили, він підписаний 77-ма бригада. Це хтось із 77-ї бригади. Ну, воно вже на себе оділо пагони СБУ. Зверніть, будь ласка, на нього. Якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Ну, в мене тут декілька днів уже тусуються під вікнами якісь мордовороти. Ну, це таке. Я нікого не боюсь, крім Бога. Далі. Якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Звертаю вашу увагу, що зараз у нас на хвилинку 11.45, 28 листопада. Так от, якщо, наприклад, я кожних 5 годин не буду виходити на зв'язок, б'єте на сполох. От, і далі. Звичайно, ну, ми написали, що ми не боїмось, відповідь була, звичайно, боїтеся, допиздіться, відправимо вас до рідних беззворотньої адреси. І це ж ніяких загроз, це ж тільки попередження. Так от, я звертаюся до СБУ, до ВКР, до ДБР і до всіх інших органів і структур. Будь ласка, наведіть порядок в цій грьобаній, конченій 77-й бригаді. От, а деяким командирам 77-ї бригади я хочу сказати, що моліть Бога, щоб наші рідні повернулися додому живі.
Не будіть в нас звіра. І не треба нас залякувати. Самі ходіть і бійтеся, і оглядуйтесь, щоб з вами нічого не сталося. Тому що наші люди всюди. Розумієте? Всюди. І наше СБУ, і наше ДБР, і наше ВКР, і наш президент, і всі органи і структури будуть стояти на нашому захисті. Вам це зрозуміло? Так що свої погрози засуньте собі в сраку. Максимальний репост. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.